3, прийом, перевірка зв'язку. Навчання важливі завжди, якщо навчаєшся, значить зможеш бути спроможним виконати завдання. Більшість підрозділів вони на ротаційній основі, тобто вони були спочатку на сході України, приймали участь у бойових діях, потім були переміщені на цей напрямок. Якраз на таких навчаннях і бойовий дух він покращується, особовий склад тренується. Я вважаю, що моральні ділові якості на високому рівні і вони спроможні виконати завдання, які перед нами ставлять.